Ніхто не завадить британським кораблям ходити поблизу Криму. Про це заявив міністр оборони Британії Бен Волес. Так, він прокоментував учорашні заяви Москви про захід у російські територіальні води. Пояснення учорашніх подій біля Криму відрізняється у Лондона та Москви. То чи кидали росіяни бомби на шляху британського есмінця, щоб той змінив курс? І що відбулося насправді? Про це розповість наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Британський есмінець «Дефендер» прибув до України минулої п'ятниці. Це один із найсучасніших військових кораблів Королівського флоту. Ось він 3 дні тому у Одеському порту приймає спільні навчання українських та британських спецназівців «Сібриз». Саме на його борту підписали угоду про спільне будівництво бойових кораблів для українських воєнно-морських сил. А напередодні «Дефендер» відправився до Грузії, проходив поблизу Криму. З борту есмінця помітили дуже настирливий супровід російських військових. Москва заявила, що її бомбардувальники змусили ракетоносець змінити напрям. Кинули на його шляху 4 авіабомби. А ще, мовляв, відкрили попереджувальний вогонь по курсу «Дефендера». Але в Лондоні усе спростовують. Ми вважаємо, що росіяни проводили навчання з артилерійськими стрільбами в Чорному морі і заздалегідь попередили морське співтовариство про свою діяльність. Жодного пострілу у HMS Defender не було. І ми не визнаємо те, що на його шляху скидали бомби. Що ж відбулося насправді? Відповідь на це питання дав кореспондент телеканала BBC. Він стежив за ситуацією на борту есмінця. Постріли були, але поза зоною ураження. Джонатан Білл підтверджує, щойно корабель наблизився до Криму, з'явилися і російська берегова охорона, і бомбардувальники. Загалом команда ракетоносця нарахувала близько 20 російських військових літаків поблизу. Але не було жодних бомб, і навіть попри погрози по радіосигналу, есмінець свого курсу не змінив. Якщо ви перетнете лінію кордону, будемо стріляти. Якщо ви не зміните курсу, будемо стріляти. Екіпаж навіть одягнув захисний одяг на випадок протистояння. Ситуація стає дедалі напруженішою. Ми зараз займаємо активні позиції, переходимо у військовий рівень боєготовності. Утім, до конфронтації не дійшло. Міністр оборони Британії пояснив, есмінець йшов найбільш прямим і міжнародно визнаним шляхом. Води поблизу Криму Лондон вважає українськими, адже не визнає анексію півострова Росією. Наше завдання – тут зберігати міжнародний порядок для забезпечення глобального миру та безпеки. Королівський морський флот та Велика Британія завжди будуть вказувати на ті держави, які не слідують міжнародному порядку. Росія продовжує наполягати, що «Дефендер» порушив її державний кордон. Але в Лондоні зазначають, завжди дотримується міжнародного морського права, а корабель ВМС Великої Британії рухався українськими територіальними водами. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер».